Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Автотроща у Дніпрі забрала життя 51-літнього чоловіка та 14-річного підлітка. Кінотеатри поновлять роботу з 2 липня. Уряд вніс зміни до адаптивного карантину. 25 червня стартувала основна сесія ЗНО. Відкрила її математика. Жива казка. В реабілітаційному центрі Підгородного відкрили унікальну сенсорну кімнату для психоемоційного відновлення особливих дітей. Плавати в басейнах дозволили, але лише спортсменам. Дніпровські плавці, члени юнацької збірної України з плавання, відновили тренування на водних доріжках. І тепер про ці та інші події більш детально. Жахлива автотроща у Дніпрі. Аварія сталася на світанку на перехресті вулиці Байкальської і проспекту Слобожанського. Там зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. 51-річний кермувальник однієї з машин загинув на місці. 2 підлітків його пасажирів доправили до лікарень Дніпра. 1 хлопець помер. За життя іншого зараз борються медики. Детальніше у нашому сюжеті. Смертельна аварія сталася зранку у Дніпрі. На перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Байкальської дорогу не поділили 2 машини. Автомобіль, що перевозив вулики з бджолами, зіткнувся з фурою, завантаженою піском. Вантажівка перекинулася на бік та повністю перекрила проїжджу частину. За попередню інформацію, винуватець аварії – водій легковика, який проїхав на заборонений сигнал світлофора. Автомобіль дав, їхав. Попередньо, знову ж таки, встановлено зелене світло світлофора, а Мерседес на червоне. Водій автомобілю «Мерседес» не надав переваги у русі вантажівці і допустив зіткнення, в результаті чого маємо 2 людей, які загинули, і 1 важко травмований. Водій вантажівки після аварії був у шоковому стані, але серйозних ушкоджень не отримав, і він був тверезий, кажуть у поліції. Другий кермувальник загинув на місці. 2 підлітків, які були в салоні його автівки, ушпиталили, але 14-річного хлопця врятувати не вдалося. Він помер у лікарні. Інший постраждалий, 13-річний юнак, зараз в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. Медики говорять, його стан важкий, і хлопець не пам'ятає, що з ним трапилося зранку. У ребенка черепно-мозгова травма. Травма органа грудной полости и брюшной полости. Ребенку до настоящего времени проводятся противошоковые мероприятия в полном объеме и попутно проводится обследование. На момент, вот на данный момент каких-либо повреждений, кроме ушибов и сотрясений, пока не обнаружено. Поліція відкрила кримінальне провадження і встановлює обставини смертельної автотрощі. Ангеліна Овсієнко, Альона Гребельник, Євген Коденцов, Василь Скочок, Open News, телеканал «Відкритий». Нехтування карантинними правилами – основна причина погіршення ситуації на COVID-19, говорять медики та епідеміологи. Статистика захворюваності погіршується чи не кожного дня. На ранок 25 червня в Україні зафіксували черговий антирекорд – 994 нові випадки коронавірусної недуги. А в деяких областях завантаженість лікарень, куди госпіталізують пацієнтів з COVID-19, перевищує 50%, відзначив на засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Аби знов не повернутися до жорсткого карантину, в регіонах мають посилити контроль за дотриманням протиепідемічних обмежень. Якщо ми хочемо вберегти країну, економіку країни від провалу, від падіння і не закривати країну, не робити повну зупинку і карантинні обмеження, не вводити так, як це було запроваджено в березні місяці, є єдиний шлях – всім разом дотримуватись тих обмежень, які запропоновані в адаптивній моделі. Маски, дезінфекція, соціальна дистанція. Це дуже важливо для того, щоб ми не провалилися в таку хвилю епідемії, яка була в Італії, в Іспанії. Прошу всіх бути відповідальними, пильними і дуже виважено і відповідально ставитись до тих вимог, які є в нас під час карантину.
В той же час на засіданні Кабміну урядовці підтримали ініціативу МОЗ, внесли зміни до правил адаптивного карантину і дозволили відкрити кінотеатри. Кіносеанси поновлять з 2 липня, але з дотриманням певних правил. Зали мають бути заповнені тільки наполовину, наголосив очільник МОЗ Максим Степанов. Крім того, рішенням уряду запровадили зміни до порядку самоізоляції при перетині кордону і дали дозвіл ЦНАПам самостійно визначитися, коли вони починатимуть роботу. Також пропонується виключити з випадків обов'язкової самоізоляції та або обсервації учасників вступних випробувань, зокрема для вступу через освітні центри Крим України та Донбас України. Також пропонується можливість припинення режиму самоізоляції або обсервації для людей, які перетинають державний кордон, тобто це іноземці або особи без громадянства, та або контрольні пункти пропуску з тимчасово окупованої території у разі одержання негативного результату тестування на COVID-19 методом ПЛР. Понад 700 медиків Дніпропетровщини, які працювали на передовій боротьби з COVID-19, отримали премії. Це працівники Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф і медики обласної лікарні імені Мечникова. На доплати за травень з обласного бюджету виділили майже 3,5 мільйони гривень, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Сума винагороди – 3,5-4 тисячі гривень. ЗНО стартувало. Від сьогодні в Україні розпочалася основна сесія незалежного оцінювання 2020. Перше випробування – тест з математики. У Дніпрі відкрилися 38 пунктів тестування. Як тривала перевірка знань на одному з них, бачила Марія Бондар. Четвер, 9:30, 144-та школа Дніпра. Це один з 38 пунктів міста, де 25 червня стартувала основна сесія ЗНО. Учасників, які прийшли складати тести з математики, багато. Тож в закладі подбали про дотримання карантинних правил. Всередину пускали по черзі, а перед входом обов'язкова термометрія. Учасники зовнішнього незалежного оцінювання хвилюються. Серед них і Анастасія. Дівчина каже, цьогоріч випускникам складніше, ніж в попередні роки, бо через карантин було менше часу на підготовку. Трудно, звісно, коли ти, несмотря на те, що ти вдома кожен день, все одно тобі трудно зосередоточитися і готуватися, але все одно готувались. А ось Олексій спокійний. Хлопець каже, впевнений у своїх знаннях і більше переймається через епідеміологічну ситуацію. Психологічно дуже складно. Угнітає це все, звісно, ситуація в світі, особливо, якщо ти впечатлительний, думаєш об цьому всьому. В аудиторіях кількість учасників не перевищувала 15 осіб. Всі у масках. Подбали в аудиторіях і про соціальну дистанцію в 1,5 метра. Директорка школи розповідає, з такою ситуацією стикаються вперше, але зробили все можливе для безпеки учасників ЗНО. Цьогоріч ми дотримуємося максимально безпечних умов для учасників ЗНО. Ми дотримуємося соціальної дистанції і всі вимоги, які прописані головним санітарним лікарем у пункті тестування дотримання. Поки учасники ЗНО писали тести, біля школи чергували медики. На випадок, якщо комусь з учнів стане погано, підвищиться температура або з'являться симптоми ГРВІ. Якщо якась проблема, у нас можна було або вторим термометром перевірити температуру, або ртутним, ну, такого випадку сьогодні не було. Було все добре. У нас також є список, якщо б були дітки, ми б в список повинні були внести, кого не допустили по поводу ОРВІ або повищеної температури. Таких сьогодні не було. Основна сесія ЗНО триватиме до 17 липня. Для учасників, які не зможуть взяти в ній участь, проведуть додаткову сесію. Марія Бондар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Інвестиції в освіту. Факультет прикладної математики ДНУ отримав 25 нових комп'ютерів. Це подарунок від IT-компанії Дніпра, які об'єдналися, щоб покращити рівень навчання майбутніх програмістів. У виші кажуть, цього обладнання вистачить, аби облаштувати 2 нові комп'ютерні класи, що в свою чергу позитивно позначиться на якості та рівні підготовки студентів.
Даниїлу 21. Він закінчує четвертий курс факультету прикладної математики. Вже півтора роки хлопець працює в IT-сфері. Каже, завдяки тому, що IT-ком'юніті допомагала в обладнанні сучасних комп'ютерних класів, він міг вивчати основи професії не в теорії, а на практиці прямо на парах. На самом деле, это очень сильно повлияло, это очень удобство, и прямо с первого курса у нас уже была возможность как бы ближе узнавать компьютер прямо на лекциях, не только дома. Вообще в любом обучении это всегда про удобство. То есть чем удобнее учиться, тем больше тяга к учебе, тяга к знаниям и так далее. 25 новеньких комп'ютерів ДНУ передала IT-ком'юніті. Вони допомагають факультету прикладної математики вже протягом 4 років. Викладачі розповідають, сучасне обладнання – це якісно підготовлені IT-фахівці. Для того, щоб стати фахівцем у IT-галузі, потрібно вивчати мови, технології, фреймворки для розробки програмного забезпечення. А це можливо тільки на сучасних комп'ютерах. Завдяки саме такій техніці ми зможемо облаштувати такі комп'ютерні класи, які необхідні саме нашим студентам, для того, щоб вони якнайшвидше адаптувалися після цього на робочому місці. Товариство, що об'єднало IT-компанії Дніпра, активно допомагає студентам факультету максимально глибоко опанувати професію. Вони закуповують техніку, разом з викладачами складають навчальні плани, аби студенти вивчали ті предмети, які знадобляться у роботі, а також проводять лекції та майстер-класи для студентів. Ми являємося тими, хто непосередньо заінтересований в улучшенні качества студентів, тому що ми, як будущі, як IT-компанія, як будущі роботодателі, заінтересовані, щоб студенти були більш кваліфіцированими, щоб вони відповідали требованням ринку. Олексій вже 14 років працює в IT. Сам прийшов в цю сферу, ще навчаючись в університеті. Зізнається, зараз студентів більше можливостей для навчання. І це видно по рівню підготовки нових працівників, які приходять в їхню компанію. Він набагато вищий. Це для нас розпространена практика в компанію приймати іменно студентів із університету. Тобто ми, так, дуже заінтересовані, щоб вони становилися более подготовленными и легче вливались в коллектив компании и развивали те знания, которые нам необходимы. В IT-компаниях зізнаються, попит на нові кадри в їхній сфері зростає щороку, і кожна компанія намагається схопити найкраще. Тому вони зацікавлені допомагати профільним факультетам дніпровських вишів, щоб по закінченню навчання вже взяти на роботу готових спеціалістів. Олександра Філь, Альона Гребельник, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Жива казка – така атмосфера панує в унікальній сенсорній кімнаті, яку відкрили в Центрі реабілітації фізичної терапії та інклюзивного навчання Підгородного. Тепер тут зможуть проходити психоемоційне відновлення діти з ДЦП, аутизмом та іншими розладами. Приміщення оснащене обладнанням для стимуляції систем сприйняття тактильної, слухової, зорової, смакової та вестибулярної у якості стимулятора органів чуття – звуки, світло, колір і запахи. Більше про дивокімнату знає Ангеліна Овсієнко. Трирічний Іванко з діагнозом ДЦП. Однак уже самостійно бере до рук різні предмети та може вимовляти деякі слова. Скажи, Ваня, здравствуйте. Здравствуйте. Батько Василь переконаний, то йдуть на користь курси в реабілітаційному центрі Підгородного. Після першого курсу реабілітації, я вам чесно скажу, мені як батькові, дуже-дуже приємно стало на душі і взагалі дивитись на свою дитину в тому плані, що вона розпочала самостійно брати елементарні речі в руки, а це саме чашка з водою. Вроді би елементарна річ, але мені дуже приємно. Куврикатися самостійно на підлозі або на дивані. От. Руки, які піднімались в нас буквально на 45 градусів, вони вже піднімаються на 85-90 градусів над собою. Ще більшому прогресу в реабілітації таких дітлахів, як Іванко, сприятиме унікальна сенсорна кімната. Її щойно облаштували в закладі. Яскраве приміщення наповнене різноманітними стимуляторами, які позитивно впливають на слух, зір, дотик та вестибулярну систему.
Фахівці наголошують, при створенні кімнати робили акцент на обладнанні та дизайні. Вони мають бути такими, аби діти прямо з порогу поринали в казку. У нас є дуже такі класні штуки. Це сквізер, обіймальна машина. Тобто, коли дитина пролазить скрізь неї, вона відчуває повністю своє тіло. Всі м'язи, суглоби, сухожилля і таке інше. У нас є такі тренажери, на яких дитина вчиться рівновазі, вона випробовує свій вестибулярний апарат. Серед родзинок сенсорної кімнати і кнопки запису. Вони для розвитку тих діточок, які поки що не вміють розмовляти. Тобто, наприклад, ми записуємо слово «стоп», далі, хочу ще там 10 разів. І дитина просто натискає цю кнопку, і вихователь розуміє, що взагалі їй потрібно. Корекція та реабілітація тут відбувається через гру. Однак, крім іграшок, не менш важливим є й емоційний зв'язок між дитиною та фахівцем, наголошують в реп-центрі. Тобто ми йдемо за дитиною, вона інтуїтивно сама собі підбирає терапію. Тобто ми спочатку спостерігаємо, аналізуємо, потім вже тоді починаємо терапії. За словами реабілітологів, у такій сенсорній кімнаті можна зняти емоційне напруження, розвинути творчі здібності, знизити агресію та тривожність. Стимуляція слуху допомагає розрізняти звуки різної тональності, а стимул зору дозволяє очам швидше адаптуватися до кольорів. Тренування вестибулярного апарату покращують швидкість реакції та рівновагу. Диво-кімнату в Підгороднянському реп-центрі створили коштом благодійників та меценатів. Частину грошей виручили на новорічному ярмарку. Ангеліна Овсієнко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Літо, час морозива, засмаги та канікул. Уже відпочивають за такою програмою ті, для кого позаду навчальний рік. Та правила безпеки на час тримісячного відпочинку ніхто не відміняв, наголошують рятувальники та поліція. І нагадують нехитрі правила, аби літні канікули були в радість. Корисні поради збирала Кристина Малікова. Вероніка – матір двох дітей. Вірі всього 3 рочки, і про літні канікули вона поки що й гадки не має. Однак про її безпеку матуся дбає повсякчас. На літо планує відправити доньку до бабусі в село. Там є можливість погуляти, поігратися з рідними і близькими, не контактуючи з іншими дітьми. Вот. Ми обезпечимо їй там. Дідусь зробив качелю, поставимо літом басейн, і так вона зможе проводити там час. А ось у 15-річного Микити незабаром розпочнуться літні канікули. Планує поринути в них з головою, що й не складе іспити в медичному коледжі та підтягне сесійні хвости. Про свою безпеку під час відпочинку син уже здатен подбати й самотужки, каже мати. Однак переконана, не зайвим буде нагадати елементарні правила. Якщо старший залишається з молодшою, то ненадовго. Потому что она не дает ничего сделать, собственно. И технику безопасности, да, старшему я много лет это проводила, то, что там нельзя газ там самим, но он взрослый уже, он это может делать. Но и он смотрит за младшим, он контролирует, чтобы маленькая не подходила к газу, к розеткам. Обережне поводження з електроприладами – не єдине правило, якого мають дотримуватися діти під час літнього відпочинку. Поліція нагадує ще кілька. Не контактувати з незнайомцями, не ув'язуватися в бедкомпанії та вірно перетинати дорогу. Переходити дорогу лише в встановлених місцях. Перед тим, як перейти дорогу, завжди подивитись наліво-направо. Переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофора і ні в якому разі не перебігати дорогу. Тому що коли діти різко з'являються на дорозі, це не дає можливості водію уникнути зіткнення. У літню спеку вабить прохолодна річка. Однак і на воді не слід втрачати пильність, акцентують рятувальники. Аби не наразити себе на небезпеку, краще відпочивати на офіційних пляжах. У Дніпрі таких 3 – Монастирський острів, Мануйлівський та Придніпровський. Під час купання не можна балуватись, заходити в воду в алкогольному стані. І жартувати «я тону». При виникненні надзвичайних подій на воді терміново звертатись на лінію 101 або 112, дзвінок безкоштовний з будь-якого мобільного оператора або міського телефону, і будуть направлятися на допомогу рятувальники.
А ще краще не ходити купатися на самоті, менше сидіти на сонці та не запливати за буйки. Ці елементарні правила убезпечать літні канікули. Кристина Малікова, Андрій Лато, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». З відкриттям пляжного сезону все більше охочих освіжитися у прохолодній річці. Про безпеку на воді на пляжах Кам'янського розказують рятувальники. Більше знає Вікторія Вахрушина. На пляж не у плавках, а в екіпіровці. Рятувальники та правоохоронці Кам'янського продовжують профілактичну роботу серед містян. Місце дислокації – лівобережний парк міста. Розповідають відпочивальникам, яких правил безпеки треба дотримуватися під час купання. Аби інформація залишилася в пам'яті, кожному роздають інструкції та озвучують статистику. На водних об'єктах Дніпропетровської області зафіксовано вже 19 нещасних випадків. Внаслідок цих подій на воді вже загинуло 17 людей, з них дві дитини. Десенисники кажуть, зазвичай трагічні ситуації на воді виникають через необачність мешканців, пустощі у воді та купання у необладнаних та заборонених місцях. Категорично забороняється купатись у місцях, які не обладнані відповідним чином, а також в стані алкогольного сп'яніння. Запливати за визначені місця – це буйки. Окрім рятувальників, пильнують за любителями сонячних ванн і медпрацівники. У разі погіршення самопочуття відпочивальника у медпункті усе необхідне для надання першої допомоги. Аби сонце було другом, варто пам'ятати. На пляже краще приходити з 8 до 11. Це найбезпечніше сонце. Потім можна уходити, тому що це, ну, якби, щоб не було теплового удару, перегріву. Коли вийдете на пляж, візьміть з собою головні убори, водичку. Крім капелюха та водички, головне – голова на плечах. Це запорука вдалого, а головне – безпечного відпочинку. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Тренування в басейні поновили, але поки що не для всіх. Бойки карантинних обмежень дозволено оминати перш за все спортсменам. Дніпровські плавці, члени юнацької збірної України з плавання, вже місяць тренуються на водних доріжках спорткомплексу «Метеор». Тренування майбутніх зірок українського плавання бачив В'ячеслав Куліш. Ну, останні 3,5 відчувства скорості, де тут теж 30 років. На 30, звісно. Ти сам все знаєш, молодець. Тренер пояснює молодому спортсмену план тренування на сьогодні, як і скільки треба проплести. 15-річний Назар Геращенко уважно слухає свого наставника і вирушає на дистанцію. Корона дистанція Назара – 1500 кілометрів вільним стилем. Цьогоріч він виграв юніорський чемпіонат України та виконав норматив майстра спорту України. Аби фінішувати першим на цій дистанції, важлива кожна дрібниця, каже юнак. Для цього потрібна підготовка усилена, виносливість, для підтримки форми тренування. 14-річний Олексій Муха – послідовник традиції спортивної династії. Хлопець 4 років у басейні і не може без води. Наразі відновлює спортивну форму після тривалої карантинної ізоляції. Ми зараз більше працюємо над базою, те, що ми втратили во время карантину, ну, тому що 2 місяці без води було тяжело. Дистанція Олексія – 200 метрів брасом. Тут мають значення і швидкість, і витривалість. 200 брас – це така середня стайерська дистанція, тому що вона состоїть з 4 полтинників. Їх достатньо тяжко витримати всіх в одному темпі. Юних плавців натаскує заслужений тренер України Олександр Кулік. Секрет успіху відомого наставника – простий – регулярні тренування. Той спортсмен, який працює, плюс якась удача, він є способний, талантливий, значить буде результат. Наразі спортсмени набирають форму, тренуються в тренажерному залі та в басейні. Втім, карантинні обмеження даються в знаки. Карантин, звісно, багато підпортив. Ну, тренировки продовжуються, виділяємо в основному час общоукраїнської підготовки ОФП. Коли відбудуться змагання всеукраїнського загалу, спортсмени і тренери ще остаточно не знають. У Федерації плавання кажуть, поки не склали ще календар змагань. Тому основний акцент – на тренуваннях. У басейні «Метеор» юні спортсмени тренуються двічі на день – вранці та ввечері. Щодня вони пропливають до 7 кілометрів. Адже тільки так стають чемпіонами. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Приберемо нарконаписи разом. Дніпрян запрошують на акцію в Міжнародний день боротьби з наркоманією. Організатори з усіма, хто долучиться, ходитимуть вулицями міста та замальовуватимуть рекламу наркотиків. Таким чином волонтери хочуть нагадати людям про шкоду наркотиків і допомогти комунальним службам зробити місто чистішим. Прибирання стартує 26 червня о 18 годині. Відбудеться акція завтра на жилмасиві «Перемога 6». Стартуємо на проспекті Героїв 23-25 біля стадіону. Там будуть громадські організації, місцеві жителі активні. Будуть представники Нацполіції, управління боротьби з наркозлочинністю, пробації, превенції, різні громадські організації. Долучайтеся. Такою була остання інформація випуску. Дякую за увагу і залишайтеся з відкритим. На все добре!